партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мокомела. А чи знаєте ви, що 26 квітня у 1998 році із майже 29 тисяч квіток в ботанічному саду в Міссурі зробили найбільший у світі букет? Гадаю, тепер знаєте. А раз так, то заодно пропоную поповнити свої знання прогнозом погоди на 26 квітня. Привіт! Мене звати Настя. Я розкажу прогноз погоди на 26 квітня по області. Мінлива хмарність, без дощу. Вітер південно-західний в день від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 тепла. В день від 21 до 26 градусів тепла. Доброго дня, мене звати Ірина. Передаю всім привіт тернополянам і хочу прочитати прогноз по місту. Мітлива хмарність, без дощу, вітер південно-західний в день від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, в день 22-24 градуси тепла. Багато хто любить квіти, я ж особисто більше люблю овочі. Побільше вам того, що любите ви, побачимось на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.